Усім привітання! Сьогодні я на вулицях Гродно і спитаю місцевих жихарів, чи ведають вони переклад слова «писка». Чи ведаєте ви, як з білоруської мови перекладається слово «писка»? Морда. Файно, дякую. Чи ведаєте ви, як перекладається з білоруської мови слово «писка»? Ой, свинячья мордочка. Не обов'язково свиняче. Чи ведаєте ви, як перекладається з білоруського слово «писка»? Чи ведаєте ви переклад з білоруської мови слова «писка»? Лицо. Файно. Мордочка. Мордочка, так. Ладно. Ну, а маль що? Дякую вам. Чи ведаєш ти переклад з білоруського слова «писка»? Мордочка. Мордочка. Файно, ведаєш білоруську мову, так. Чи ведаєте ви переклад з білоруського слова «писка»? Ну, конечно, мордочка. Файно, ведаєте, дякую вам. Ведаєте ви переклад з білоруського слова «писка»? Мордочка. Файно. Чи ведаєте ви переклад з білоруського слова «писка»? Не ведаю. А може, давайте я вам підкажу. А писка мордочка? Файно, так, да. Чи ведаєте ви, як з білоруської мови перекладається слово «писка»? Лицо? Или... Ну, мордочка, лицо, как бы только уже вел. Дякую вам, доброго дня.